Вже за тиждень мали б відновитися змагання у весняній частині, напевно, найцікавіших змагань ПФЛ в історії. У зв'язку з пандемією коронавірусу перші два тури команди після зимової підготовки, згідно з останнім рішенням виконкому УАФ, мали б входити у сезон без глядачів на трибунах. Сьогодні разом із президентом ПФЛ Сергієм Макаровим у студії телеканалу «Експорт» у інформаційно-аналітичній програмі ПФЛ «Україна футбольна» ми поговоримо саме про змагання професіональної футбольної ліги під час коронавірусу. Покажемо, як готувалися команди до весни у Туреччині. Сергій Дмитрович, доброго дня. Доброго здоров'я всім. Сьогодні у випуску ви побачите таке. Як коронавірус вплине на змагання ПФЛ? Рух продовжує нарощувати оберти, а інгулець може зосередитися на чемпіонаті. Туреччина приваблює клуби. Волинь обіцяє вийти до УПЛ вже цієї весни. Статусні футболісти радо поповнюють змагання ПФЛ. Коментарі Козелатиша, Вороніна, Куліша і Нехтія. Станом на сьогодні адміністрація ПФЛ підтримала виконком Української асоціації футболу і ухвалила рішення про проведення матчів двох перших турів змагань ПФЛ без глядачів. У випадку непродовження карантину з 4 квітня грати вже повноцінно з відкритими для вболівальників трибунами. Сергію Дмитровичу, завтра відбудеться рішення виконкому УЄФА. Щось може змінитися. Яка ситуація зараз? Да, к сожалению, ситуация развивается быстро, наверное, быстрее, чем бюрократы успевают принять решение. И завтра мы все ждем видеоконференцию, насколько мне известно, объявила УЕФА о видеоконференции. То есть это не будет такое живое заседание, это будет конференция по видеосвязи со всеми странами Европы, со всеми европейскими национальными ассоциациями, и будет обсуждаться, ну как нетрудно догадаться, да, вся эта вот последняя обстановка вокруг вируса, то, что творится в Европе, то, что докатывается эта волна и до нас. И ждем, в общем-то, да, ждем новостей завтра от и УЕФА, и нашей украинской асоціації футболу. Якщо цього вікенду виконком УАФ не дозволить розпочати весняну частину, які є варіанти продовження чемпіонату? І так, ми чекаємо завтрашнього дня, щоб підтвердити. Хоча, в общем-то, ситуація понятна, що вже кілька регіонів закриті, вже майже половина, мабуть, регіонів України. Тобто, в такой атмосфере, в такой обстановке, в общем-то, всем понятно, что продолжать чемпионат, наверное, будет неправильно. Все равно календарь рассыпется, и все не смогут сыграть команды. Кто-то не сможет выехать, кто-то не сможет принять у себя. Мы готовимся к этому. Мы за сегодня просчитали возможные варианты с календарем. Мы все-таки надеемся на то, что чемпионат, если он будет приостановлен, то он возобновится спустя какое-то время, спустя момент, когда пройдет самая острая фаза этой эпидемии. И на данный момент что мы понимаем? Что нам нужно 13 игровых дней, то есть 11 туров регулярного чемпионата, 2 тура, 2 дня на плей-офф между первой и второй лигой. Мы прикинули примерно, что если даже в худшем случае заканчивать в конце июня, в конце спортивного сезона, да, то нам нужно начать не позднее 6 мая, чтобы комфортно, спокойно закончить чемпионат. Это крайняя дата. Надеемся все-таки, что карантин и вот эти очень жесткие меры в регионах не продлятся. Ну, даже, допустим, это не будет начало апреля, но не продлятся дальше Пасхи, которая 19 апреля у нас в этом году. И мы понимаем, что да, это такое массовое достаточно, ну, в этот день проходят массовые мероприятия. Наверное, карантин еще продлят примерно до этого времени. Ну, мы так сами себе думаем. Но если возобновится чемпионат хотя бы через неделю после Пасхи, допустим, 5-6 апреля, то мы вполне комфортно успеем разыграть все, что нужно по календарю, примерно до 14 июня, до середины июня.
Так что время у нас есть, будем надеяться на лучшее. И думаю, что все-таки сейчас мы все-таки планируем, что чемпионат будет завершен в соответствии с календарем. Тож шансів на те, що змагання відновляться 21 березня, небагато, а це означає, що пауза для наших команд затягнеться уже більш як на 4 місяці. Це дуже багато. Попри все, Україна футбольна підготувала сюжет з найбільшими очікуваннями від змагань у першій лізі цієї весни. Матчі без глядачів. Траплялися, звичайно, поодинокі випадки, коли матчі проводилися без глядачів. Але щоб одразу два тури – таке вперше. Через коронавірус, який шириться усім світом, адміністрація ПФЛ вирішила провести 20-й і 21-й тури в першій лізі запорожніх трибун. Бо безпека і здоров'я вболівальників понад усе. Крім того, на цей період вносяться зміни у процедуру перед початком матчу. Не дозволяється залучення дітей до виводу гравців на футбольне поле. Оновлені команди в Одесі та Черкасах. Практично нові, збудовані чи не з нуля команди побачимо в Чорноморці і Черкащині. Кадрову революцію в одеському клубі наставник Остап Маркевич, зокрема, пояснив тим, що треба було дати новий імпульс, поштовх у розвитку, тому з осіннього складу залишилися одиниці. В Черкащині взагалі нова команда, лишився один лише Тимур Пограничний, усі інші – нові бойові особи і тренер новий – Денис Маринчук. Бразильський вектор «Балкан». Команда з мальовничого села Зоря, що на Одещині, усі 12 років свого існування комплектувалася виключно українськими гравцями. Жодного легіонера. Проте наставник «Балкан» Андрій Пархоменко казав, що від іноземця високого рівня ніколи не відмовиться. І коли взимку з'явилася можливість запросити бразильця, не одного, а одразу трьох, в «Зорі» сприйняли цю звістку з радістю. Луїс Фернандо, Лукас Кунья і Сілва Роша підписали контракти з «Балканами» і готові допомогти своїй новій команді піднятися якомога вище в турнірній таблиці. Сергій Дмитрович, отже, в будь-якому випадку абсолютна більшість команд першої і частково другої ліг готувалася до сезону у Туреччині. Причому другий сезон поспіль, от так повально клуби їхали на гарні поля з гарними спарингами готуватися до відновлення сезону. Про що це може свідчити? Скоріше всього, здесь треба говорити о комплексі факторів. Перше, на мій взгляд, це то, что финансово наши клубы стабильны, что есть возможность готовиться, выделить определенные средства и максимально хорошо подготовиться к весенней части сезона. Ну и второе, наверное, то, чего нет у нас в Украине, иначе клубы бы просто оставались и готовились где-то у нас, потому что регионы, там, я знаю, Закарпатье пробуют тоже развивать свою инфраструктуру, вот такую зимнюю такую для межсезонья. Там, Одесская область, да, южные регионы. Жаль, что Крым когда-то тоже пробовал, но потеряли. То есть второй такой очень мощный позитивный фактор в пользу Турции, это, конечно, спарринги, как вы правильно сказали. То, чего нет у нас, туда едет вся Европа. И в это время, зимой, как раз там можно найти очень оригинальные такие спарринги, очень таких партнеров, которые наши клубы, конечно, в другой ситуации бы никогда бы не встретились с ними. Ну и, наверное, это тоже очень сильно привлекает к Турции, потому что одно дело между собой играть, а другое дело попробовать себя на фоне все-таки европейских клубов. Ну, дійсно, клуби, навіть українські, все ж таки з великим задоволенням грали також між собою. Ось Рух з Волинню грали буквально кілька днів тому, це вже, можна сказати, на фінішній прямій. Рух обіграв Волинь 3-1, але, звичайно, що кожен із тренерів, кожна команда якісь свої цілі виношувала. Не можна говорити, що це вже так екстраполюється на змагання, але все ж таки 3-1. В будь-якому випадку Волинь також хотіла виграти. Це також можливість так подивитися, як... Да. На які стадії підготовки? Видимо, да, грали, это же конец сборов, грали уже с прицелом на весеннюю часть, понимали, наверное, обе команды, что они фавориты этой весенней части нашей этого сезона в первой лиге и старались, наверное, провести такой боевой спарринг. Ну да, очень жалко, что сейчас вот в этой ситуации самая большая проблема, то, что я общался с руководителями клубов, что все эти сборы, к сожалению, с учетом этого форс-мажора, с учетом этой ситуации, к сожалению, скорее всего, эффект от этих сборов будет очень сильно смазан, потому что сейчас вместо соревнований команды будут вынуждены включить режим паузы и дожидаться, что же все-таки будет с этой ситуацией. Напевно, большинство команд все-таки отпустит своих футболистов, для того, чтобы они индивидуально готовились.
Да, ну, судя по тому, что принимается вот сейчас в областях, в регионах, принимаются уже запреты на одновременное пребывание больше 10 человек, да, в одном месте, то, скорее всего, да, команды будут вынуждены разрабатывать какие-то индивидуальные графики тренировок для своих футболистов. Ну, соответственно, да, это, конечно, в любом случае это негативно повлияет на готовность командную, но мы тоже понимаем, что между жизнью и здоровьем людей и каким-то там простоем в спортивном плане, ну, наверное, ми понимаємо, що ми виберемо. Да. Я, напевно, точно погоджуся з тим, що клуби з ПФЛ стали більш фінансово спроможними, тому що все ж таки збори у Туреччині подекуди сягають 1 мільйона гривень. Україна футбольна побувала з командами у Туреччині і привезла звідти досить багато цікавого. Абсолютна більшість клубів першої ліги ПФЛ провели зимову міжсезонну підготовку у Туреччині. Незважаючи на теплу зиму, в Україні саме на березі Середземного моря є достатньо якісних полів, більш дешеві готелі з триразовим харчуванням. Саме тут можна отримати якісні міжнародні спаринги. Звісно, це задоволення не з дешевих, але за мірками ціна-якість саме Туреччина поки виграє. Ну, я думаю, що все-таки немножко росте благополучие клубов и немножко растет сознание клубов. Можно говорить про то, что, напевно, загальная цена для клуба на 25 футболистов, на персонал будет коливатися от 600 тысяч гривень до 1 миллиона гривень. От 15 до 30 тысяч евро, да. Більше як місяць у Туреччині провів львівський рух. І це не дивно, перед командою стоять високі завдання. Наша трансферна кампанія чи якісь можливі переходи чи відходи з команди, вони не зупиняються. Я хочу, щоб кожен футболіст запам'ятав собі одне. Це вчора у нас було зібрання, перед тим, як президент полетів додому. І він сказав такі слова, які чесно підтримують тренерський склад і керівництво клубу, що тут мають грати футболісти, які хочуть грати в Русі. Не менше бійці завдання у Луцької Волині, яка добряче попрацювала у Туреччині. Директор клубу Валентин Кошельник впевнений, що його команду цього сезону не зупинити. А як вважаєте, хто є головними конкурентами у цьому сезоні, цієї весни в Волині на шляху до прем'єр-ліги? Дуже просто, відкриваємо таблицю, дивимося, це 7 команд перших. І всі 7, вони є наші конкуренти. А можливо, ви зробите невеликий прогноз, хто, на ваш погляд, найбільше заслуговує і буде цій трійці команд? Я вам скажу одне, це ми, Волинь. А далі, ну як Бог дасть. А от київська «Оболонь-Бровар», яка взимку отримала нового тренера Олега Мазуренка, не відмовиться від першого місця, але готова задовольнитися і місцем у медальній зоні. Звичайно, цілі максимальні, хочеться здобути перше місце. Ну, ми розуміємо, що це буде не дуже легко. Всі команди, в принципі, які ставлять перед собою цілі вийти в вищу лігу, хочуть зайняти перше місце. Ну, я думаю, якщо ми будемо в призерах, я думаю, ніхто не розстроїться. Олег Собуцький, почесний президент агробізнесу, який зараз розділяє третю сходинку з кількома командами першої ліги, заявив, що його команда цього сезону ще не готова до виходу в УПЛ. І в разі, якщо посяде місце у медальній зоні, віддасть своє право підвищитися у класі іншій команді, яка цього заслуговуватиме за спортивним принципом. Інгулець та Минай напередодні очного протистояння у кубку провели плідні збіри в тій же Туреччині. Цікаво, що амбітний харківський металіст 19-25 готувався до сезону вдома. А гірник спорт так само лише напередодні став на трав'яне поле у Горішніх Плавнях. Щось виходить, щось не виходить, але опять-таки це збори, ми під нагрузками. В последней игре, да, удалось там забить те моменты, которые у нас были, там реализовали, хотя было достаточно моментов еще в первом тайме. Но вот это наша, на сборах, наша болезнь, что мы создаем достаточно количество моментов, но пока не можем их реализовать. Хорошо это или плохо, это покажет сезон. Досить амбітно виглядає МФК Миколаїв з новим тренером Іллею Близнюком. Команда значно посилилася, провела якісні спаринги, а голова спостережної ради клубу Сергій Кантор розповів Україні футбольній, чому саме цього тренера призначили керувати великою футбольною машиною, яка створюється у місті Корабелів.
Ну, я вообще рисковый в этих вопросах человек, да, там. Поговорили, мне показалось, что нужно дать шанс этому человеку. Все-таки он работал до нас не главным тренером, работал в Краматорске. Я очень уважаю эту команду и то, чего они делают. И разные у нас с ними были, так скажем, в жизни периоды отношений. Вот. Ну, знаете как, есть такая поговорка, нужно оказаться в нужное время, в нужном месте. Цікаво, що і деякі команди з нижньої частини таблиці готувалися до сезону в Туреччині. Зокрема, «Балкани», здається, здолали кризу, яка була у команди останнім часом. Ну, скажем так, у нас на самом деле было нелегкое время летом, и мы знали, что нам будет именно сложно. Как раз мы и будем бороться за то, что происходит, потому что были очень проблемы как раз в плане финансирования. Но мы понимали и с руководством поговорили, будем все от себя зависящее делать, чтобы не быть там, где мы находимся. Сергій Дмитрович, почули ми зараз директора Волині Валентина Кошельника, який сказав, що Волинь – це точно один із головних претендентів, напевно, що і зробив зобов'язання, що Волинь вийде цього сезону до Прем'єр-ліги. Як вважаєте, хто ще готовий, напевно, інфраструктурно і, напевно, ментально із клубів першої ліги? Сміло можна розглядати першу сімерку, я думаю, команд. Навірно, є в этой первой семерке разве что агробизнес. Вот у них такая, по сравнению с другими, может быть, слабая позиция. И то не в спортивном плане, а в плане инфраструктурном. Я знаю, насколько руководство клуба хочет устраивать праздник для своих, да, для своего родного Волочиська, для своих зрителей. И поэтому они, ну, я уверен, они не хотят искать какие-то временные варианты, какое-то временное пристанище где-то в областных центрах соседних. Я думаю, что агробизнес будет развивать свою инфраструктуру, но для этого мы понимаем, что нужно время. А остальные команды, даже такие, как, ну, условно говоря, Минай, может, наверное, играть в Ужгороде. То есть есть у других есть какие-то варианты, и я думаю, что все весенние части, все будут бороться и все покажут свое желание повыситься в классе. Напевно, бажання є у того ж «Авангарда» з Краматорська, але поки що там також проблеми з інфраструктурою. Але команда посилюється, команда все ж таки показує, що вона готова давати відсіч своїм опонентам цієї весни. Дуже добре попрацювали клуби на трансферному ринку взимку, запросили до своїх лав зіркових футболістів. Є серед придбань навіть чемпіон Європи. Це я про Тимура Парцванію, який перейшов до Миколаєва. У першій лізі змагання вкрай цікаві. Окрім напруженої спортивної складової, вони давно вже виконують досить важливу функцію, допомагаючи футболістам перегрузити свою кар'єру. Щонайменше саме цей чинник дозволяє бачити у лавах наших клубів футболістів з ім'ям. Та ж Волинь, втративши низку лідерів цієї зими, підписала не менш цікавих футболістів, здатних підсилити лучан. Я можу сказати тільки таке, якщо людина не хоче, її не заставиш, знаєте. Тут я рахую, що ми взяли повноцінну заміну тими гравцями, які взяли, і Стас Куліш, і Прендета Віталік, і той ж Кізела теж, і Конкольняк. Характер, ліва нога. Я рахую, що ми не ослабилися однозначно. Хороша команда, хороший колектив. Хочеться допомагати команді в кожній грі і добитися поставлених задач. Волинь є командою з найкращим нападом, але посилення у вигляді форварда Станіслава Куліша є вагомим. Щодо Дніпра-1, що не склалося, можете от сказати, можливо, десь ви не допрацювали, можливо, десь щось не вийшли, травми, можливо, якісь проблеми? Я не знаю, мені тяжело сказати. Мабуть, я не доработав. Може бути, тренерський штаб хотів якогось більш швидкого нападаючого. Ще, ну, я не обладаю такою скоростю. А от «Авангарду» з його потужною лінією нападу в обличчі Яворського і Кирієнка придбання атакувального півзахисника Владислава Нехтія є великою вдачею. Тим більше футболіст народився саме в Краматорську. Предпочитаю, наверное, більше приносити пользу команді, тому що, якщо ми глядя в турнірну таблицю, то
наверное, в Первой лиге это впервые, наверное, то, что там первые 8 команд, и если взять «Авангард», который на 8 месте, и на первом месте «Рух», это всего лишь 6 очей. Так что думаю, что все возможно, если мы сейчас, как говорится, первые 2 тура возьмем максимум очей, я думаю, что вся борьба впереди, и мы можем побороться за призовые места. Не менш цікавим бачиться і переїзд до Миколаєва досвідченого Тимура Парцванії, який певний час залишався поза футболом. Звісно, у мене якби за багажом є в першій лігі виступлення, плюс я в вищій лігі виступав 7 років. І я дуже знаком, я дуже внимательно слідив, тому що 6-7 команд борються за вищу лігу, такого я взагалі не припоминаю. І так що дуже цікавий чемпіонат і сподіваюся, що так і продовжиться. Рух також непогано посилився. Уперше в історії клубу підписавши грузина. Ну, скажу, що я не вважаю, що саме Раті є там основною якоюсь нашою трансферною там новиною, бомбою, чи там можна назвати будь-як. Я вважаю, що кожен футболіст прийшов, це Ісаків, який прийшов до нас з Ворскла, це молодий футболіст, це і Романюк з Дніпра, це і досвідчені Максим Білий, Бандура. Молодий Кухаревич з Волині. Я думаю, що кожен з них зробить все, щоб допомогти нам поставлених наших цілей. Що хочу сказати по Раті, я вже говорив в нашій прес-службі, що це нам порадив його наш хороший товариш Михайло Митривель, який знає дуже добре грузинський ринок. Порадив нам звернути увагу. Ми подивилися матчі, подивилися відео, переговорили. Щодо другої ліги, то тут також є цікаві імена. Калош втратила чимало очок восени, але мріє надолужити 7 очок відставання від зони плей-офф. Для цього клуб змінив тренера, оновив менеджмент і підписав знаних гравців. Роман Толочко, з Карпат і Сергій Воронін з Чорноморця планують закріпитися в основі з перших турів. Так, було давно, це дуже. Зараз мені трудно що сказати о другій лізі. Увидев в эту команду Калуш, в принципе, мне нравится, что они играют в футбол. Додамо сюда Ярошенка, який посилив Альянс, Музичука і Чуваєва, котрі перейшли у Поділля, Ковпака і його трансфер в Полісся, Хучбарова, який поповнив ВПК Агро. Бачимо ковалівця Рябова у Гірнику і вимальовується досить радісна і оптимістична картинка для другої ліги. Тож завдяки футболістам такого рівня якість змагань обов'язково підвищиться. Хоча футбол восени був і так високої якості, що не може не тішити. Сергій Дмитрович, не тільки лідери, а й навіть МФК Миколаїв цього взимку дуже добре попрацював на трансферному ринку. Як вважаєте, готова ця команда стати грізною силою у новому чемпіонаті? Да, уверен, що в следующем сезоні Миколаїв прибавит. Мы как-то говорили еще перед началом этого сезона, что и Николаев, и Черноморец мы относили как к фаворитам этого сезона. Единственное, что осенью, так сказать, спортивный результат, не подтвердили они спортивным результатом свои амбиции. Но я уверен, что все у них впереди, у этих наших южных команд, и Николаев, и Черноморец абсолютно дадут бой, может быть, уже этой весной. А в следующем году точно будут одними из фаворитов сезона. Друга ліга також не відстає. Сергій Дмитрович, у групі А в деяких командах значні кадрові ротації, а кілька команд готувалися взагалі у Туреччині. Група Б також радує стабільністю. От Альянс гідно протистояв у Кубку Маріуполю. У першій трійці взагалі шалена боротьба. Тобто ви, напевно, задоволені так, таким перебігом подій у другій лізі? Да, конечно, очень важно, что есть во второй лиге, есть в каждом сезоне, и этот сезон не исключение. Есть фавориты, есть команды, которые готовы усилить первую лигу. Это, конечно, Альянс, который действительно хорошо, очень задорно, очень такой в открытый футбол сыграл с Мариуполем. Да, вылетели, да, обидно, наверное. Сумчанам и жителям области хорошо поддерживали очень команду. Но зато... Протистояти премьер-лиговой команде не так и просто. Да, да, зато у них есть задача во второй лиге. Я думаю, они справятся с этим, они выйдут в первую и продолжат свое развитие, свою победную поступь. Тернопільська Нива могла знятися взагалі через брак фінансування, але вони буквально на ходу знайшли спонсора. Це також виглядає досить красиво. Да, это вообще позитив, что за эту зиму, за длинную зимнюю паузу
Вы знаете, из истории часто бывало, что как раз зимой происходили у нас там негативные моменты с клубами, со снятиями. Сейчас все живы, все готовятся к сезону. Еще раз скажу, что да, конечно, очень обидно, что вот такая нас так на взлете, так сказать, сбили. Но да, тем не менее, то есть все команды живы-здоровы, все полны надежд и амбиций, и это тоже очень хорошо для нас. А Україна футбольна обрала три найцікавіших, на наш погляд, події у другій лізі, які очікують нас цієї весни. Турецька засмага кому личить? Клуби прем'єр-ліги заможні, можуть дозволити собі готуватися взимку будь-де. Намагаються не відставати від них і представники першої ліги, які майже усім складом окупували Туреччину. Друга ліга скромніша, але чи не вперше одразу кілька клубів, що ставлять на меті завдання підвищення в класі, вирушили за кордон. На Середземномор'ї шліфували свою майстерність футболісти Вереса, Діназа, Калуша і Альянса. Тоді, як їхні конкуренти на рідній землі. Ось і побачимо, кому що допомогло краще – рідні стіни чи ласкаве турецьке сонечко. Хто найкращий стрілець? Окремих бомбардирів у другій лізі немає. У Михайла Шестакова з Вереса, як і у Андрія Барладима, з Кристала по 11 голів. Обидва очолюють списки найкращих бомбардирів. Позаду конкуренти, які забили по 10, 9, 8 м'ячів. І хто з них на фініші буде першим, сказати важко. Але відомо одне, між голеадорами обох груп йде негласна суперечка за право називатися найкращим бомбардиром усієї другої ліги сезону 2019-2020. Шість претендентів, двоє новачків, двоє чемпіонів. Такої запеклої боротьби друга ліга давно не бачила, щоб одразу у двох групах на чемпіонство претендували одразу по три колективи. Тернопільська Нива, Полісся і Верес мріють про першу сходинку в групі А. ВПК Агро, Кристал і Альянс змагаються за золото групи Б. Цікаво й інше. Дві з цих команд – новачки у професіональному футболі. ВПК Агро з Магдалинівки і Альянс з Липової долини об'єднує не лише минулорічна участь серед аматорів, а ще й те, що обидва клуби представляють аграрні сектори. Чемпіонські нагороди отримують лише двоє, хто зайвий з цієї шістки. Отже, цієї весни Україна футбольна ретельно слідкуватиме саме за лідерами у другій лізі. Той же Дінас відстає на 5 очок від зони плей-офф. Дінас готувався у Туреччині буквально 2 дні тому. Він тільки повернувся до України. Це також, напевно, свідчить про те, що дуже велика інтрига буде пов'язана з тим, чи Дінас зуміє наздогнати цю трійку і чи зможе поборотися, нав'язати боротьбу. Як вважаєте, напевно, це зараз поки що найбільш очікувана така подія в другій лізі? Звісно, бачите, обратите увагу, що да, навіть команда не із тройки, второї ліги, все одно була в Турції на зборах, все одно теж є амбіції, є плани, є надіжди. В общем-то, турнірна ситуація дозволяє на це надіятися, не тільки Дінас, а за Дінасом там йде Подолія, наприклад. Тобто теж, в общем-то, теоретичні шанси є, і це теж дасть свідчення про те, що хорошая конкуренция во второй лиге. Интересная будет весенняя часть. Дай Боже, да, когда она начнется. Залишилось дійсно лише дочекатися от того старту, щоб професіональна футбольна ліга розпочала весняну частину сезону. В будь-якому випадку Україна футбольна наступного тижня готує свій випуск. Подивимося, як воно буде, але обов'язково у нас є про що поговорити. До зустрічі за тиждень. Дякую вам, Сергію Дмитровичу, за участь у програмі. Ще раз будьте здорові і живі всі. Любіть футбол і до побачення.